Чи можна торгувати з окупованими територіями? Це питання набуло останнім часом чимало розголосу і спричинило хвилю дискусій. Зокрема, у Київ з усієї України прибули мітингувальники, які під стінами Верховної Ради України виступали проти торгівлі на крові. Як розгортались події та чим усе завершилось, бачили і наші кореспонденти Роман Єльчанінов і Руслан Качинський. Ситуація з Кримом та Донбасом набирає з кожним роком все більше обертів. І водночас з кожним роком ми все більше віддаляємось від них, втрачаючи надію на повернення окупованих територій в лоно України. Проте, на щастя, є активісти та політики, яким не просто не байдуже це питання. Вони ще й активно працюють над тим, щоб якомога швидше прогнати ворога з рідної землі та повернути втрачене. Явно не першим, проте сподіваємось і не останнім кроком до вирішення цього найболючішого питання України став проект постанови партії УКРОП про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань перевірки всіх аспектів постачання товарів, робіт і послуг на тимчасово окуповані території і території проведення антитерористичної операції та з них. Саме цей проект, що передбачає повне припинення торгівлі з агресором, набув чималого розголосу і зактивізував людей зі всіх областей. Відтак у вівторок, 21 лютого, в Київ прибули активісти з різних куточків України. Серед них були і з Львівщини. Отже, 9 година ранку. Під стінами Верховної Ради починає збиратися багатотисячний мітинг на підтримку повної економічної блокади тимчасово окупованих районів Донбасу. І хоч головними ініціаторами акції були представники Українського об'єднання патріотів «УКРОП», їх підтримали й аполітичні волонтери, ветерани АТО, матері полонених українських військових. Незважаючи на холод та сніг, учасників акції з кожною годиною ставало все більше. І вже до обіду їх кількість налічувала більше 5 тисяч. Не на камеру охоронці у Верховній Раді зізнавали, що такого мітингу давно не бачили. Тим часом у самій Верховній Раді відбуваються свої перипетії. Сесія у розпалі. Розглядаються різного роду законопроекти, зокрема й ті, що стосуються постмайданних подій та воїнів АТО. Депутати один за одним виступають з трибуни. Деякі з них, лобіюючи свої інтереси, намагаються перекричати колег. Інші спокійно спостерігають за ходом сесії. Ось депутат Олег Ляшко у своєму репертуарі активно відстоює позицію радикальної партії щодо законопроекту по прокуратурі. Одним словом, усе як завжди. Депутати дискутують про своє, а доля Криму та Донбасу від цього не змінюється. Свою формулу, яка допоможе знайти вихід зі ситуації, запропонував народний депутат багатьох скликань Рефат Чубаров. Путін неодноразово нам дає можливість з гідністю вийти з Мінських домовленостей. Це чергова така можливість і шанс, який нам наданий Путіним. Визнання указом президента Росії фейкових документів утворень на суверенній території української держави – це є, з моєї точки зору, розрив Росією будь-яких мінських домовленостей. І треба про це оголошувати і вимагати від наших партнерів виходити на єдину, дуже чітку і коротку формулу відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. От така формула наша має бути тепер, після того, як Путін остаточно обвалив Мінські домовленості. Що ж стосується нашумівшого питання про депутатську недоторканність, то український політик кримсько-татарського походження це прокоментував так. Хочу сказати про те, що в такій мірі і в такій безмежних, в таких безмежних рамках сьогодні депутатська недоторканність, як українських депутатів, вона не є доречною. Я був в різних ситуаціях, і депутатом попередніх скликань, і потім тривали роки, не був депутатом Верховної Ради, це було за правління Януковича, мав різні політичні боки влади, але якось обходився без імунітету.
Доки депутати вирішували депутатські питання, мітингувальники під стінами Верховної Ради продовжували наполягати на якнайшвидшому ухваленні законопроекту про статус окупованих територій, який покладе край економічним взаєминам Києва з окупантами. Крім того, тримаючи в руках плакати і прапори, учасники мітингу вимагали невідкладно внести до порядку денного парламенту та розглянути проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії, яка перевірить законність видачі дозволів на торгівлю України з непідконтрольними районами Донецької та Луганської областей. І справді, чи можна вести торгівлю з тими, кого називаємо сепаратистами, тим самим поповнюючи їхню казну грошима українців? Про це ми запитали у нардепів від Бродівщини. Тобто я за те, щоб однозначно врегулювати питання переміщення вантажів через лінію розмежування. Так, щоб нормально було зрозуміло, що яким чином там рухається, в якому режимі митному і так далі. Щоб не була ні контрабанда і так подібне. Але то, що пропонує самопоміч, що ми маємо поставити кордон і ті території забути, то я проти такого підходу. Тому що це означає, що ми фактично майже три роки боролися за визволення Донбасу, а зараз, скажімо, все, ми, Путін його окупував, до побачення, і Крим фактично здаємося і не віддаємо цю територію ворогу. Мітинги проходять якби з гаслом «Ні торгівлі на крові». Діло в тому, що ми маємо законопроект, це якраз самооборона Майдану, вже давним-давно підписала, це 2004, якраз який забороняє торгівлю з окупованою територією. То, що пропонують, наприклад, проголосувати про визнання окупованих територій, вже проголосовано, є постанова, яку ми вже давним-давно проголосували. Який ваш шлях вирішення проблеми? Що ви можете сказати? Мій шлях вирішення проблеми, що мають по тому питанню в першу чергу зустрічатися спеціалісти, які досліджували, які там товари переміщуються, через кому вони належать, так? Що це українське підприємство, яке має там на балансі своєму в бухгалтерії шахту, в нього числяться там працівники, він платить їм зарплату, шахтарям, вони видобувають це вугілля, переміщують офіційно це вугілля, то я не знаю, чи є там якесь порушення законодавства. Якщо ми політично приймаємо рішення, що ми повністю забороняємо всі переміщення товарів, значить ми тоді говоримо тим всім підприємствам, умовно кажучи, українським фірмам, які мають офіси на неокупованій території, значить ти маєш свої шахти там закрити, людей по бухгалтерії звільнити, і не маєш права звітом забирати продукцію, яку ви виготовляєте. Ми підтримуємо це, що це має бути врегульовано на законодавчому рівні. Тому я ще раз наголошую, такі законопроекти є. А коли мене запитують, наприклад, як ви бачите вирішення цієї проблеми, тільки звільнюючи наші території, тільки вигнавши агресора, звільнивши території, і тоді не буде неокупованих Донецька, Луганська, не буде тоді неокупованого Криму, для цього має бути чіткий план президента Порошенка, як головнокомандувача, які мають чітко показати поетапність дій по звільненню цих територій Крима і Лугансько-Донецької областей. За вашими прогнозами, коли таке може статися? Ну, це, я ще раз наголошую, це має чіткий план показати якраз президент нашої країни Петро Порошенко, тобто поетапний план. Тому що ви бачите, що мінські домовленості, як то кажуть, ні до чого не ведуть. І визнання якраз цих паспортів ДНР і ЛНР просто поставили хрест навіть на тих невеличких якісь там здобигах, які були в тих мінських домовленостях. Відрізати повністю ці території і забути, у нас навіть з Кримом є переміщення товару, між іншим, наскільки мені відомо. Просто там це питання врегульовано. Є закон, який чітко це все визначає, порядок і тому подібне. Тому я за закон, який чітко пропише правила. Попри бажання мітингувальників подивитись в очі депутатам, мало хто ризикнув до них вийти. Одним із небагатьох, хто підтримав українців, які вимагали від влади називати речі своїми іменами та припинити співпрацю з тими, хто вбиває наших захисників, був народний депутат України Тарас Батенко. Він наголосив на важливості припинення торгівлі з окупантом і зазначив, що влада досі покладається лише на мінські домовленості, які не діють і не містять жодного пункту про повернення Криму. Саме в цьому голова політради УКРОПу вбачає одну з головних причин тривалості війни на сході України. Ми сьогодні зібрали віче Українського об'єднання патріотів. Наша одна з головних ключових вимог, яку ми сьогодні озвучили із трибуни Верховної Ради, і озвучили раніше, і сьогодні тут на віче, це прийняття законопроекту про
тимчасово окуповані території. Це законопроект, який дозволить нам припинити торгівлю з ворогом і припинити нашим можновладцям заробляти на крові наших героїв. Я вважаю, що це один з найбільш ключових законопроєктів, які, власне, треба розглянути найближчим часом в Верховній Раді України, тому що ми вимагаємо від наших союзників Америки надання летальної зброї, але при тім торгуємо з Росією на сотні мільйонів доларів, постачаючи їм обладнання для літаків, винищувачів. Ми вимагаємо продовження міжнародних економічних санкцій, але при тім торгуємо на мільярди гривень зоною окупованих територій, так званими ЛНР, ДНР, в такий спосіб даючи, платячи туди податки, і в такий спосіб дозволяючи їм розвиватися і продовжити свою терористичну діяльність. Тому це нонсенс. Ця країна на чолі з такими людьми повинна дати відповідь на ці речі. Кожного дня люди гинуть, але при тім така ситуація, я бачу, задовольняє торгівлю на крові. І відповідно, ми ж не дорахувалися 10 тисяч людей. Це багато. А як можна уникнути цих проблем? Як їх вирішити? Закрутити вентиль усіх торговельних операцій. Наскільки я розумію, вже за перші сигнали йдуть, що уряд Гройсмана вже розглядає варіанти, так би мовити, як це зробити, але ми будемо вимагати рішуче, щоб був звіт уряду Гройсмана у Верховній Раді України з цього приводу, які були заключені торговельні операції за ці 3 роки. Чому ми не досягли енергетичної незалежності? Чому нас далі годують тим, що ми заручники антрацитового вугілля, де 9 мільйонів тонн, і ми не можемо собі раду дати, щоб закупити по схемах Роттердама Плюс, на яких заробляють олігархи. Відповідно, вугілля з Південної Африки чи з Америки і так далі, і перекрити нехватку цього вугілля, яке ми везли до останнього часу зони Ордло. Тому ми, крім цього, вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яка би з представників усіх фракцій зайнялася переглядом, аудитом всіх торговельних операцій і відповідальних чиновників, які займалися тими торговельними операціями. Ви бачите, що віче, яке зібрало близько 5 тисяч людей, зі всієї України, з кожного куточку України, все спокійно відбувається, без жодних провокацій. Є охорона, є. Ми, відповідно, звичайно, звернулися до СБУ і до Київської міської адміністрації, і до поліції стосовно забезпечення правопорядку і належного порядку. І тому ми за мирне розв'язання проблем в Україні в конституційний спосіб. І тому закон повинен працювати. Закон, коли буде такий прийнятий, він зобов'яже владу припинити торгівлю і говорити людям правду. Ще зранку цей мирний мітинг розпочався з хвилини мовчання за загиблими героями Небесної Сотні та учасниками АТО і завершився покладанням квітів до місць загибелі героїв Майдану. Захід однозначно був спрямований на краще майбутнє нашої держави, адже чимало його учасників особисто захищали східні рубежі країни і не з чужих слів знають, що припинення торгівлі з окупантами стане першою цеглиною у закладенні важливого фундаменту до припинення війни на Сході та відновлення цілісності України.